Слава Ісусу Христу, дорогі наші глядачі! Мене звати отець Іван Вихор. В ефірі живе інтерв'ю у програмі «Живого телебачення». Перші дні березня традиційно в нашому українському народі означуються як «Шевченківські дні». Ми справді захоплюємося талантом нашого генія Кобзаря. Цьогоріч ми відзначаємо вже 210-ту річницю від дня його народження. І так символічно співпало, що Київська архієпархія проводить вже свою ювілейну прощу на Чернечу гору до могили Кобзаря. 10-ту ювілейну прощу. Тож сьогодні ми спілкуємося із владикою Йосифом Міляном, єпископом-помічником Київської архієпархії Української греко-католицької церкви та великим поціновувачем літературної творчості Тараса Шевченка. Владико Йосифе, вітаємо вас у нашій студії. Ми надзвичайно раді сьогодні спілкуватися з вами та заглиблюватися у поезію Тараса Шевченка. Перше запитання буде більш особистого характеру. Скажіть, Владико, яким чином ви познайомилися із творчістю Тараса Шевченка? Який із поетичних творів закохав вас у його творчість? Я думаю, що моє знайомство з Шевченком сталося через школу. Сталося через школу, бо в тій школі, де я вчився, в моїй сільській Добрянській школі, була така фантастична вчителька з Переяслава Хмельницького, тоді родом Ніна Федорівна Кулик, яка була вчителькою української мови і літератури, і яка принесла з собою з Переяслава Шевченків дух. І в нас в селі завжди на 9 березня це був велелюдний гала-концерт школи старших людей, які виспівували старовинну пісню українську. І мені здається, що Ніна Федорівна покійна прищепила цим своїм талантом, тою своїм настирливістю, тою своєю любов'ю і відданістю до Шевченка, відкривала цілу красу і глибину творчості великого поета і пророка. Я взагалі люблю поезію, і воно теж мене якось заворожувало, надихало і кликало відкривати Шевченка через його поетичні твори. Якось так. Яка із поезії для вас є такою найбільш знаковою, яка найбільше промовляє до вашої душі? Я думаю, знаєте, немає в Україні, в українському народному мистецтві, народній творчості, немає вишиванки кращої або гіршої. Кожна вишиванка в Україні є по-своєму, як хто її любить і шанує, цінною і важливою, і прекрасною. Так само поезія Шевченка. Там не можна щось виокремити, щось найкраще, щось не таке, яке ніби не варте уваги. У Шевченка, як такій народній, національній Біблії, якщо ми говоримо про Шевченка як про пророка українського, то все там до речі і все там має свою для українця вагу і цінність. Правда, треба сказати, що ми, українці, кожен інтерпретує все на світі по-своєму, в тому числі і Шевченка. І багато є тих, які інтерпретують певні поетичні рядки так, як їм хочеться, так, як вони вважають, що це. Так воно має бути. І не годиться з іншою думкою, з іншою версією. Це теж правда. Тому кожен має мати право. Але однак, мабуть, торгувати Шевченковим словом не варто. До нього треба
до цієї книги треба приходити в білих рукавичках. Я маю на увазі в білих рукавичках з чистою душею. Справді, в складні моменти нашої історії український народ завжди вдавався до Кобзаря, надихаючись від знаходячи слова підтримки, наснаги, свого власного досвіду. Пригадую досвід Майдану, коли багато говорили про Шевченка, цитували його поезію. Пригадується також 2014 рік, початок російсько-української війни, яка сьогодні вилилася в повномасштабне вторгнення. Усі ці моменти справді Шевченко надихав людей. Я думаю, і ви пригадаєте різні моменти з історії нашого народу, коли Шевченко надавав сили нашому українському народові. Як ви вважаєте, в чому полягає феномен Шевченка? Бачите, ми справді говоримо, не знаю, чи віримо до кінця чи ні, що Шевченко став таким собі українським пророком. Ні? Бо перегортаючи сторінки його Кобзаря, його поетичні твори, так виглядає, що ну, певна поетика, певна поезія його ну, не було просто так. Він цю Україну пережив, перехворів. Він цю Україну повіз в заслання. Він ту Україну там, як вербу, посадив. І там, де він був, там була його Україна. Він справді любив свій знедолений кріпацький народ. Його героїка полягає в тому, що він, ну, скажімо, в колах петербурзької знаті, еліти, завжди стояв на стороні того збіднілого кріпацького народу. Він не цурався його слова. І в цьому його феномен. Ні? Ну, бо скільки сьогодні в світі талановитих людей, композиторів, диригентів, художників різного профілю. Не хочу називати імен, всі знаємо нашу історію сучасну. Про це не всі хочуть признатися до народу, який сьогодні спливає кров'ю і згоряє у вогні, як діти, як родина в Одесі. Ні? Про це народ його гинув на пшеничному полі, як батраки, пропадав в неуцтві, бо йому не дозволяли вчитися. Про це Шевченко був з народом, випромінював своєю діяльністю, своєю творчістю свій народ. І, мабуть, його Кобзар сьогодні – це ця книга, яка дозволяє вчитися, як треба любити. Свою Україну любіть її во время люте, в останню тяжкою минуту за неї Господа моліть. Це фантастика. І це, мабуть, зрештою видається так, що ще один штрих до того, що ви сказали, що Шевченко є пророком. Адже в біблійному значенні пророк завжди також був на стороні скривдженого народу і намагався його захищати перед тими чи іншими правителями. Цьогоріч ми відзначаємо 210-ту річницю від дня народження поета і кобзаря нашого народу. І так само, як ви сказали про те, що люди по-різному інтерпретують поезію Шевченка, так само і по-різному підходять до відзначення тих чи інших річниць. Яким чином в теперішньому часі війни ми би мали відзначати цю річницю? Ми би не мали, ми відзначаємо. Бо кажуть, що благими намірами буде вимощена дорога до аду. Ми як народ, завжди маємо дуже багато благих намірів, благих планів, але не завжди їх реалізуємо. Справді, прийшла тому 10 років думка, аби відкривати наново, відкривати Шевченка, відкривати шевченківське слово, відкривати серед нашого народу його дух,
вольний дух, правдивий дух правдивого українця, жертвенного служителя мистецтва для свого народу в непростий для народу час. Хоча не знаю, коли був простий для нашого народу час, ні? І треба з його творчості, його життя вчитися, ні? І якщо ми любимо Шевченка, і ну, це замало раз на рік заспівати «Імене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, нові, не забудьте». Не забудьте пом'янути. Що ми робимо, ні? Ми не обожнюємо Шевченка. Ми не кажемо, що він святий пророк. Ми кажемо, що він достойний пам'яті свого народу. І ця пам'ять кличе нас 9 березня, в день його народження, і, мабуть, через день, там, день смерті, день представлення до вічності, пом'янути його молитвою. Набратися духу від його могили, ну бо любов до України, а взагалі любов не вмирає, любов вічна, любов живе. І якщо він вмів так, аж так любити Україну, то, мабуть, його дух має надихнути нас справді цю любов випромінювати зараз, бо Україна сьогодні потребує особливої любові. Ні? Хтось не знає, в якомусь інтерв'ю журналісти запиталися одного з наших вояків, яка от мотивація витривалості, боротьби, завзятості, відваги українського війська. Ні? Це віра. Віра і любов. Ні? Віра, що ми переможемо, віра в свій народ, віра в майбутнє. І ця віра базується на фундаменті віри в Бога, ні? І любові до нього, бо Бог є любов. Тому ми молимося завжди, скажімо, відтвореній козацькій церкві в Каневі, літургію поминальну за Тараса. І потім молимося ще панахиду на його могилі. І, очевидно, обов'язково малими групами проходимо залами музею в Національному заповіднику Шевченка на Канівській горі. Я думаю, що це має нас, сьогодні віруючих, в такий непростий для України час, навчити того, чим жив Шевченко. І, мабуть, на образі його жертви для України жертвувати своє життя для неї. До питання про ощі і проведення, зокрема цього річ, ми ще повернемося і поговоримо більш детально, а перед тим ще хотілося би запитати таку річ. Якщо ми поглянемо в історію, зокрема історію нашої Української греко-католицької церкви, то в ній не завжди було однозначне сприйняття Шевченка. Мабуть, цьому послугували і його слова, які ми, до прикладу, знаходимо в поезії Гайдамаки, де є певні закиди щодо уніатів і так далі. Яким чином ми, як греко-католики, повинні сприймати цю частину творчості нашого поета? Є багато дослідників, які пробували дослідити і доказати, що Шевченко мав причетність до греко-католицької церкви і майже проголошували його греко-католиком. Я не хочу про це зараз дискутувати, бо буде багато опонентів, як і тих, які будуть обстоювати таку думку. В Інституті суспільних наук у Львові була вийшла ціла праця в цьому напрямку. Я думаю собі, що Шевченко навпаки, як пророк, вчить нас, як вірити і любити Бога. Кілька років тому була така науково-практична конференція, яку проводив керував нею такий світлої пам'яті Ігор Скочеляс.
250 років уманської різанини. Ні? І були історики з різних країн світу. Вона була тут, в Києві, Києво-Могилянській академії проводилася, і потім в Уманському педагогічному університеті. І, скажімо, була спроба аналізу, що це було. А це було нічого інше, те, що відбувається зараз. Руський мір тоді був причиною тої уманської так званої різанини, Коліївщини, коли гайдамаки вирізали цілий студентів, бакалаврів в Уманському монастирі, згатили їх тілами криниці. І, мабуть, тоді гайдамаки не розуміли, що вони працюють на руський мір. Тоді царат зумів зробити колотнечу між українцями-братами. Ні? Сказати, що ми сьогодні мали би мати таку ненависть до українця іншої конфесії, як було тоді, це жах. Але тоді, в цю історичну добу, воно так було. І треба зробити аналіз, хто це спричинив. Руський мір в образі російського царату. Шевченко навіть десь пише, що він від діда послухав про гайдамаччину і описував її на фоні тих розповідей свого дідуся. Про це, якщо аналізувати цілу поетичну творчість Шевченка, то вона дуже релігійна. Очевидно, згодімося, що поет, композитор, художник, кожний має свою музу, яка надихає його до творчості. І дуже часто поезія викидається з цілого нутра особи, особистості, кладеться на папір. І дуже тяжко розлучується художник своїм твором, своєю картиною. Дуже тяжко розлучається поет зі своєю поезією, яку поклав в момент якогось відкриття, якогось духу, який приходить. Тому я би не казав, що Шевченко був антиунійним. Я би сказав, що Шевченко був віруючою людиною, його поетичність, його поезія закликає нас і утверджує нас в тому дусі, що Бог живий, що Бог в нас. Ви вже згадали про те, що Київська архієпархія щорічно організовує прощу до Канева на Чернечу гору для того, щоб помолитися за упокій душі Тараса Шевченка. Повернемося 10 років назад. Як це було? Як зародилася ідея такої прощі? Хто був біля витоків цієї події? Люди були біля витоків цієї події. Мені здається, що, мабуть, шана до Шевченка, любов до Шевченка, до його слова, до його творчості, до нього самого, як правдивого сина нашого народу, мого народу, була тим поштовхом, щоб його відвідати і помолитися на його могилі. Я взагалі від маличку я дуже хотів бути в Каневі. В 1983 році я був в Києві на курсах в Інституті транспорту. Був я десь так, кілька тижнів, мабуть, зібрав з собою вишиванку свою, напрасував її і зафрактував своїх хлопців, які там зі мною вчилися,
в неділю ракетою до Канева. Коли прийшов час їхати, відмовилися всі. Я таки поїхав в своїй вишиванці, напрасованій, накрохмаленій. Перше, що я зробив, я пішов на базар. Я хотів чути мову народу. Почув, потім забрався на могилу. Відчуття були фантастичні. Це були мрії мого цілого життя до того. Я справді був вражений, я піднесений, мене надихнуло ці відвідини. Я тоді теж мав таку собі мету, щоб колись в моєму рідному селі постав пам'ятник. І мені це вдалося. З нагоди 200-ліття є гарне погруддя в моєму рідному селі, де відбувається 21 травня Шевченківське читання, де проводяться лінійки, національні свята. Шевченко вже став в селі не тільки в дусі, але в камені, в бронзі. Ну і він якось супроводжує весь час. Годі забути його руковини, годі забути його поезію. І тому це був такий клич душі, аби ми відкривали Шевченка в собі, для себе, аби Шевченко надалі через нас служив своєму народові в добрі і тяжкі часи. Я думаю, що Шевченкові належиться пам'ять, зокрема молитовна пам'ять, і шана за те, що він зробив, що він є для нашого народу. Ну, бо Шевченка шанують не тільки в Каневі, і в Києві, і в моєму селі. Шевченка шанують у світі. Це та так звана візитна картка духу народу через його Кобзар. І тому не маємо права забувати за нього. Тому виникла така ідея, скажімо, наших вірних туди спроваджувати, закликати до молитви, щоб ця проща була, скажімо, не тільки людей поважних, старших, зрілих, але особливо дітей. І цього року особливість нашої прощі, організацією цієї прощі займається молодіжна комісія, отець Михайло Крамар. Це мала би бути трохи більш молодіжна проща. Угу. Маємо ще таку думку, що може в дату перенесення його останків на 21-22 травня робити колись, може не в березні, коли холодно, коли розквітне Тарасова гора. Ну, це плани, це перспектива. Угу. Оскільки ми вже говоримо про прощу до Канева, змушений задати запитання, від якого, мабуть, вже втомилися, адже воно щороку, мабуть, задається. Чому ми говоримо про прощу в цьому контексті? Адже ви самі наголосили у цьому інтерв'ю, що ми не говоримо про Шевченка як про святого. Проща, бо вона має головну мету молитву. Тому проща. Нічого інше. Якщо якась наша дія християн, людей, які об'єднані вірою в єдиного Бога, становлять собою церкву, ні? Бо де двох або трьох зібрано в ім'я моє, там я посеред вас. Тобто їде до Канева молитися церква, чи частина церкви. Тому їдемо молитися найперше, ні? Їдемо молитися і в козацькій церкві, і на могилі Тараса. Очевидно, завжди, скажімо, звучить там заповіт. Не забудьте пом'янути. Ні? Це його заповіт, який нас рухає, надихає, щоб ми не забули, що він хотів бути серед нас. Не тільки таким, я знаю, пам'ятником кам'яним чи бронзовим, а хотів бути жити в нашому дусі, нашій любові. Бо любов ніколи не вмирає, і тому завдяки його любові до України
сьогодні платимо духом любові, ми, живучи в такий непростий час в Україні, для України. Тому проще, ні? Ну, можна називати, ну, я знаю, ну, годі знов називати за екскурсію. Це якесь кощунство було б, ні? Їхати до Шевченка тільки на екскурсію. Ну, можуть їхати, і люди їздять на екскурсії, ні? На національний заповідник, на Тарасову гору. Але ми вважаємо, що ми як церква їдемо молитися, тому це проще. Ну, це, мабуть, зрештою, спосіб, в якій церква виконує оцей заповідь Шевченка, не забудьте пом'янути. Це її першочергове завдання. І наприкінці, владико, розкажіть, будь ласка, в чому буде полягати унікальність цьогорічної ювілейної прощі, окрім того, що її організовує молодіжна комісія, і яким чином до неї можна долучитися? Я думаю, особливість цієї прощі, я казав, що її організовує молодіжна комісія, це раз. На цю прощу приїжджає, буде брати в ній участь особливий хор, хор Відлуння з Дрогобицької катедри Святої Трійці. Хор, який має дуже поважну історію. Пані Надія Бунь, керівник, яка дуже тісно співпрацювала з київською композиторкою Дичківською, здається, виконувала її написану нею літургію, таку дуже, дуже, дуже непросто, непросто технічно, музично, ні. І вони приїжджають до Києва, в п'ятницю буде літургія на Аскольдовій могилі за їхньою участю. І потім за їхньою участю буде архірейська служба Божа в Козацькій церкві в Каневі. Тому це така особливість. Ще не було такого, щоб був якийсь виокремлений хор. Був хор Патріарший, був хор з Аскольдової могили, були різні колективи, які брали участь, але щоб приїхав хор з Галичини, з Рогобича, хор, в якому співають майже дівчата, та не майже, це хор дівчат. Ну, це особливість, я думаю, що вона внесе в цю прощу якийсь такий особливий дух любові, бо я переконаний, що немає в нас на Західній Україні людей, зокрема навіть молодих людей, які би не знали і не любили Шевченка. Яким чином долучитися можна до прощі? Кожна спільнота наша парафіяльна оголошує, має на своїх дошках оголошень про цю прощу. Організовуються автобуси, скажімо, може не кожна наша спільнота парафіяльна буде мати окремий автобус, але будуть автобуси, до яких можна долучитися, і на кожній нашій парафіяльній спільноті є оголошення, де як можна записатися на цю прошу. Дякуємо, владико, за цю розмову. І, мабуть, не гарно було б нам її завершувати без якоїсь поезії Тараса Шевченка. Я починав цю розмову з того, яка з поезії вам найбільше лежить до душі. Ви сказали, що очевидно, що якусь виокремити дуже важко, тому запрошую будь-яку, яку ви пригадуєте або пам'ятаєте, або яка є близька. Коли я був ще такий, я знаю, молодший трохи, ніж зараз. І ми організовували вертепне різдвяне дійство. І таким найвищим рівнем того вертепного дійства був вертеп з козаками. Там, правда, було дуже мало щось про Христове народження, але там,
Там ніби був Шевченко, там була ціла ідея відродження України. Це були радянські часи, при тому, треба сказати. Ні? І воно було якось так співголосне з тими ідеями Шевченковими, той такий наш різдвяний вертеп. Ні? Мені дуже подобається на четверо розкопана, розрита могила. Що вони там шукали, що захоронили старі батьки. Їх якби то знайшли те, що там схоронили. Не плакала б мати, діти б не журились. Ми далі шукаємо те, що закопали нас. Те, що порозривали наші здобутки, нашу історію. Те, що сьогодні у розритих могилах хоронить Україна. Та перепрошую, лютий ворог навіть не дасть нагоди схоронити вже мертве тіло українського воїна. І ця поезія розритої могили Шевченкові так сьогодні, мені здається, дуже співзвучна і дуже близька. Додає болю, але, мені здається, додає теж оптимізму для збереження старих українських могил, старої нашої історії, на якій будуємо все-таки. Росія вбивчо руйнує надалі знову наші могили, нашу історію, нашу пам'ять. А ми ходимо коло могил козацьких, могил січових стрільців, упівців. І будемо, на жаль, ходити коло тих могил, кого сьогодні забрала ця, як діти одного нашого священника кажуть, клята війна. Так якось не хотіло бися закінчувати нашу розмову такій на песимістичній ноті. Однак, хто би коли сказав, що за 200 років Шевченкові і мене в сім'ї великі, сім'ї вольні, нові, не забудьте. Ми не забули Шевченка і те, що він доносив до свого народу аж до нині. Тому нехай жива пам'ять про щасливу, багату, вільну, розквітлу Україну проводить нас у боротьбі, у молитві, у братерстві до кращих часів України. Та ви правильно сказали, що дехто скаже, що ми завершили на такій трагічній ноті. Але це, мабуть, і пов'язано з тим, що Шевченко продовжує залишатися разом з нашим українським народом навіть у цей складний, трагічний період нашої історії через свою поезію, через свій дух, через свій приклад жертовної любові до своєї країни і до своїх співвітчизників. А вам, дорогі глядачі, дякуємо за те, що ви єдналися разом із нами при перегляді цього живого інтерв'ю. Дякуємо за те, що ви ділитеся нашими відеосюжетами разом із своїми знайомими та близькими. Закликаємо також і вас ділитися певними коментарями щодо нашої сьогоднішньої розмови, а також власними переживаннями поезії Шевченка. З вами був отець Іван Вихор та владика Йосиф Мілян. І сьогодні ми з вами спілкувалися про генія української літератури Тараса Шевченка. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!